Працівники проекту «Домашня опіка» Тернопільського «Карітасу» вже понад десяток років допомагають пенсіонерам, які залишились на самоті. До Міжнародного дня людей похилого віку їм організують благодійний обід. Також у понеділок, 1 жовтня, за адресою Замонастирська, 1, о 12 годині, запрошують прийти усіх самотніх літніх тернополян. 1 жовтня ми будемо робити акцію тут у благодійному фонді «Карітас» для тих старих осіб, які, власне, живуть одиноко, є самі, без дітей, і вони можуть сюди прийти на цю акцію в той спосіб, що будемо давати їм нагоду поспілкуватися, побути разом, почути їхні проблеми. Чотири працівники проекту «Домашня опіка» обслуговують літніх одиноких осіб, які прикуті до ліжка або просто не можуть доглянути за собою. До своїх підопічних навідуються щоденно, а крім спілкування, надають повний спектр послуг. Це і догляд за тілом, гігієна тіла, частково медичні послуги. Також надаємо духовну і психологічну підтримку. Допомогти самотнім стареньким у «Карітасі» закликають і тернополян. Коли заходиш в помешкання такої людини, не раз бачиш велику скруту, не тільки матеріальну, але не раз людина самотня викликає навіть швидку допомогу. Не задля того, що вона хвора, а задля того, що вона хоче поспілкуватися, живого спілкування з кимось. І звертаємо перш за все свою увагу на це, а очевидно, другим важливим елементом це є те, що хто спроможний з наших жертводавців, благодійників і добродіїв, очевидно, на цей день відгукнутися цим одиноким людям. За адресою Замонастирська, 1, також можна приносити медикаменти, памперси для дорослих, постільну білизну та засоби гігієни.